Дирекція фундації «Будучність» організувала День подяки донорам, всім, хто підтримує проекти фундації «Будучність». І ми сьогодні в Українському культурному центрі OMNI у Торонто, де саме буде проходити цей захід. Сьогодні вечірній захід, будуть презентації, я думаю, 5 фондів, розкажемо трошки про нашу діяльність. Більш специфічно можу сказати, я думаю, в останніх 2 роках фундація, від часу вторгнення Росії в Україну, я думаю, фундація видала грантів найбільше в тих 2 роках, ніж в якому інакшому році. І нам треба дуже подякувати нашим донорам, нашим жертводавцям, що вони вірять в ту роботу, що ми робимо, дають нам гроші, що ми можемо допомагати тим, що треба в тих останніх 16 місяцях в Україні. В нас є понад 50 фондів, і кожний фонд має іншу мету. Але в нас ті головні фонди тепер, що ми найбільше користуємо, наприклад, є ті, про які ми будемо нині вечір говорити. Ukraine Humanitarian Aid Fund, самозрозуміло, Care and Assist Fund, який допомагає лікарям в шпиталях, Project Соняшник, який щойно розпочали кілька місяців тому, в якому є проєкт табори для дітей. Є багато різноманітних, і я не хочу про всіх говорити, і ви будете бачити далі сьогодні вечір, як будуть говорити більш детально про ті фонди. Зі вступним словом і словом подяки виступив голова Ради директорів фундації «Будучність» Роман Медик. Today, we will hear specifically from representatives of a number of these designated funds that all worked in tandem to provide substantial support in these critical areas. BCU Foundation and the volunteers who support and administer these designated funds work tirelessly to ensure that Ukraine's people, her armed forces, their families are supported during this tumultuous and dangerous time. Ukrainian Canadians continue to stand with Ukraine, and BCU Foundation is at the heart of this support. Фінансовий звіт склав Богдан Лишишин, скарбник фундації «Будучність». The biggest expenditures were research and education. 28% of our funds went to that, 1.1 million. Just under $1 million went to humanitarian aid. That was a spelling error, but and then there's a number of other areas. You can see them in the statements. In total, we spent $3.9 million. So the remaining $1 million approximately went into the fund. So you'll see that every year we try not to spend more money than we get in, because we try not to use the capital we have, and generally that's what we've been able to do. And because this is a foundation, we're required to spend a portion of the investments. It works out in the sense that we try to spend the income that we make, plus any donations we get, to fund all of the projects, and you'll be hearing a lot about those projects. So we're in good financial shape. We've, as I said, we've increased our, well, we didn't increase our assets, but the assets fluctuated, as I said, but we're financially fairly strong, and we're ready for the next year, and hopefully we're getting, we'll see what next year's results are in terms of the number of donations we get and all the projects we're funding, which you'll hear about. Сьогодні, власне, фундація «Будучність» дає подяку своїм донорам, своїм жертводавцям, ну і в тому числі кредитова спілка «Будучність», яка подарувала в 2022 році 250 тисяч на фундацію, але підтримує фундацію «Будучність», яку вона започаткувала, безкоштовним приміщенням, послугами, IT, маркетинг і так далі. І, ну, ви бачите, реєстрацію тут роблять і наші працівники. Так, все на нашу фундацію «Будучність».
Різноманітні проєкти має Фундація «Будучність». І за минулий рік це було все для України, для нашої дорогої України. Так що ми горді тим, що фундація могла якраз свою малу цеглину покласти на поміч українцям в Україні, нашим воїнам, ну і біженцям тут, які приїхали в Канаду. Так що ми горді фундацією «Будучність». Ну і я думаю, що фундація є вдячна своїм жертводавцям, що її зрозуміла, що мають довір'я до неї. І сьогодні якраз побачать ті різні проєкти та допомога, яка пішла в Україну. На сьогоднішній день при Фундації «Будучність» є багато новостворених фондів. І кожен з представників цих фондів при Фундації «Будучність» виступили на цьому вечорі. А саме Асист-фонд, літературний фонд імені Пітерсона, проект «Соняшник», фонд гуманітарної допомоги Україні. Також на цьому вечорі був присутній генеральний консул України в Торонто Андрій Шевченко. As I was told, there are 75 funds and projects operating now under the auspices of the BCU Foundation. That is truly remarkable, Mr. Medic. Many of them were established in response to the critical turnarounds and developments in the political situation in Ukraine. This demonstrates how strongly Ukrainians in Canada, Canadian Ukrainians, feel attached to their historical motherland, and also how deeply they empathize with the people in Ukraine, with their sufferings, their physical and psychological traumas. I would like to take this opportunity to express our gratitude on behalf of the government of Ukraine, on behalf of the Consulate General in Ukraine, in Toronto here, to all of you for your fantastic, tremendous job in supporting Ukraine and the Ukrainian people. За всі успішні проекти Фундація «Будучність» завдячує всім жертводавцям. Тільки разом і до перемоги. Для програми «Форум ТВ» з Торонто Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.